Мукачівка пані Тетяна дотепер зі сльозами на очах згадує день, коли її дитина опинилася під колесами автомобіля. 21 червня, катаючись на скейті разом з другом, на вулиці Фурманова 13-річний Сашко опинився під машиною. За кермом автівки марки «Шкода Фабія» водієм була дівчина. Вона не помітила хлопчину, який з'їжджав тротуарним спуском. Коли я прибігла, дитина була біла, як полотно, і намагалася мене заспокоїти, що мама, все добре. Ну, дитина була роздерта, одяг на ній був роздертий і побита. Ну, наскільки побита, ми вже побачили тільки у лікарні. Дівчина водій не відмовилась доставити хлопчика до Мукачівської обласної дитячої лікарні. Однак, за словами матері Сашка, вона поводилась так, наче нічого не трапилось. Вона не винувата, а ви би, мама, а ви би раділи, що я зупинилася і ваша дитина лишилася живою. Ось це все, що ця дівчина могла мені сказати. Спроби вислухати позицію дівчини-водія виявилися марними. Наша знімальна група двічі приходила в кінці робочого часу за адресою, де проживає учасниця ДТП. Однак навіть за наявності машини під вікнами будинку двері ніхто не відчинив. Номер телефону знайти не вдалося. У поліції запевняють, дитина отримала легкі тілесні ушкодження. Тому водія притягнуть до адміністративної відповідальності. Зараз працівниками поліції складено протокол, який направили до суду для встановлення законної міри покарання. Слід зауважити, що за словами мами Сашка, він лежав спиною на скейті, і вона не заперечує той факт, що дитина і вона як мама, яка не догледіла, теж винні в цій ситуації. Але зухвала поведінка молодої дівчини, яка збила хлопця, просто обурила і пригнічила пані Тетяну. Ні вибачень, ні допомоги, ні відвідин до лікарні чи бодай якихось слів підтримки родина Володимирових не дочекалася дотепер. Ну, я довгий час думала, що ця дівчина все ж таки, в неї якісь почуття людські проснуться, вона прийде принаймні вибачитися і поцікавитися, як дитина себе почуває, як вона спить. Чи все в неї добре, але ми так і не дочекалися. Лише за 17-й рік на Закарпатті трапились 54 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. З настанням літніх канікул поліцейські радять бути обережними і уважними не лише дітям, а й водіям та батькам. Шановні батьки, поліцейські закликають вас бути більш пильними і уважними до своїх дітей, особливо на час літніх канікул. Обов'язково стежити за ними, де вони знаходяться, на чому катаються. І дітям до 14 років забороняється їздити на велосипедах, скейтах, по вулицях і дорогах, лише у присутності дорослих. Мати Сашка не чекає адмінпокарання для учасниці ДТП. Вона, як мама, просто хоче захистити свою дитину від байдужості і зухвалості. Та закликати дівчину-водія задуматися над своїм вчинком і поведінкою, перш за все, по відношенню до дітей. Хочу сказати їй одне, в неї теж будуть діти. Дітям я поганого нічого не хочу, але все вертається. І колись вона згадає про хлопчика, з яким вона отак от повелася.